Це в мене в руках поп-ап-книга, перша поп-ап-книга про історію та сучасність міста Миколаєва, яка присвячена місту Миколаєву. Це така сувенірна книжка. Якщо ми кажемо поп-ап-книга, це ми маємо на увазі розкладачку, всередині якої є інші книжки, якісь 3D-моделі, якісь кармашки, якісь фішки, що робить цю книжку таким сувенірним 3D-об'єктом. Ця книжка присвячена місту Миколаєву, і вона з'явилася тому, що досі таких книжок не було. І настав, напевно, час, щоб в місті Миколаєві з'явилася така сувенірне видання, яке буде привертати увагу до історії міста. І людина, яка, мабуть, так навіть яка не живе, не мешкає в Миколаєві, не була ніколи в нашому місті, взяла цю книгу і подивилася, і побачила, що наше місто має багату історію, наше місто красиве, і нашому місту є чим пишатися. Працювали над нею 2 роки. По-перше, будь-яка книжка, особливо така, яка в основі має, головне – це ілюстрації, дизайн, то перше, треба сказати про художника, який працював над цією книжкою. Це дизайнер, ілюстратор і художник Екатерина Вішнякова. Тексти, які ввійшли у цю книгу, це тексти із енциклопедії, із історичних книг про місто Миколаїв. Працювала я, обробляла усі тексти Лада Діткова. Також історичним консультантом в нас ми запросили Ігоря Гаврілова, працівника музею, історика і людину, яка добре знає місто Миколаїв. Тут 14 розворотів. Перший розворот – це загальний розворот, місто між двох річок. Другий розворот – це символіка міста Миколаєва, це герб, гімн та флаг міста. Друге – це поява міста, це історія, багата історія, це починаючи із кімерійців, з Ольвійського періоду і до наших днів. Відзнаки громадян – ці знаки, які отримують почесні громадяни та інші люди нашого міста. Наступний розворот – це розворот влади міста. Вперше вдалося зібрати усіх мерів, міських голів, голов президії міської ради, хто керував містом з кінця 18 століття. Наступна розворот – це пам'ятники міста Миколаєва, і пам'ятники, яких вже немає, і ті, які є сьогодні, і взагалі ось ця сторінка. Теж вперше ми розібрали пам'ятник корабелам і флотоводцям, який зветься в місті Миколаєві «Шар». Там 11 фігур, і кожну фігуру ми підписали, ми означили, хто є на цьому пам'ятнику. Тому що люди багато задають питання і питають, а хто це, а хто це. Тому ми розібрали цей пам'ятник по фігурам. Наступне місто кораблів – це присвячено нашому кораблебудуванню. Ця сторінка присвячена нашому першому фрегату «Святого Миколая» та взагалі постаті «Святого Миколая» як такого. Історія розвитку – це історія промисловості міста Миколаєва, архітектура Миколаєва. І тут і така маленька книжка всередині нашої книжки – це вулиці та площі, це перейменування вулиць та площ за всю історію міста Миколаєва. Цікаві місця – зоопарк, обсерваторія, башта Шухова та інші, культура, мистецтво та спорт – наступний розворот. І передостанній розворот – це Миколаїв сучасний. Це те, як виглядає Миколаїв сьогодні. І ось останній розворот – це такі цікаві родзинки Миколаєва та подяка тим людям, які працювали над книжкою – фотографам, дизайнерам, авторам текстів. Ми обрали найбільш значні віхи та якісь там теми, які потребують свого розкриття.
Про цю книгу взагалі дуже важко казати. Її треба дивитися, роздивлятися, тому що основа цієї книги – це візуальна частина. Текстів небагато, але вони дуже важливі, вони відображають усю історію міста та сучасність. Ця книжка присвячена місту, але її читач – це будь-який мешканець міста Миколаєва, хто кохає своє місто, або хто ще не кохає своє місто і тільки планує це зробити. Ця книжка і для гостей нашого міста, ця книжка і для дітей, і для дорослих. Кожен знайде у цій книжці те, що йому буде до вподоби.